Дякую за те, що ви залишаєтеся разом з телеканалом Київ. Ми продовжимо прямий ефір громадської приймальні. Згідно статистиці, лише 10% підлітків вдається уникнути перехідний вік без проблем зі шкірою. На жаль, бугрова хвороба вражає людей у найбільш ліричний період їх життя, і, звичайно, мрія позбутися від недоліків на обличчі змушує підлітків фанатично мучити шкіри різними засобами, які нерідко ще більше погіршують стан. Як же насправді слід лікувати підліткові захворювання шкіри? Розкажемо вже за мить. Лікар дерматовенеролог вищої категорії територіального медичного об'єднання Дерматовенерологія у місті Києві пані Людмила Гунченко. Сьогодні буде допомагати нам розібратися у питанні проблемної шкіри. Пані Людмила, добрий день. Добрий. Дуже день. рада вас вітати. Шановні да. глядачі. 2230971, Номер телефону прямого ефіру. Прошу, ми сьогодні говоримо про те, як лікувати захворювання шкіри у підлітків. Тож з цієї теми ми вже готові почути всі ваші дзвінки. Ще раз нагадую номер телефону 2230971. Отже, пані Людмила, порятим як розібратися, як же все таки лікувати От хочу у вас запитати, а чому у підлітків саме виникає отакі, такі найбільші ось ці процеси? Що цьому сприяє? Тут дуже багато. Дякую вам за те, що запросили, бо це дуже актуальна тема. У нас дуже багато таких і Дівчати, і хлопців, і молодих людей, які страждають і намагаються самостійно позбутися, але це не так просто. Тому ця проблема, вона площина її лежить на різних ступенях, починаючи з генетично обумовлених змін mm -hmm. шкіри, тому що в кожній сім'ї є люди, які мають більш жирну шкіру, більш суху шкіру. І в залежності від цього, може можна вже прорахувати наперед, що там можуть бути якісь. Підлітковому віці, і тому ще більше потрібно приділяти увагу в той так. період. А потім, звичайно, що це такий період, він, в принципі, це. Всі майже всі проходять через це статевий шлях, коли гормони починають змінюватися і наращуватися і різними коливання цих гормональних так. всіх змін. Вони можуть також впливати на запалення на шкірі. Крім того, спосіб життя впливає дуже сильно. Це я маю на увазі і харчування, і відпочинок, і е, фізичне навантаження, і дуже багато різних є причин, які призводять до запалення шкіри, в тому числі і переохолодження. Наприклад, От, дуже багато підлітків, які взимку, коли холодно, носять дуже легкий одяг, не не, не одягають там якісь головні убори, і це також впливає. Крім того, ці всі намагання травмувати, видавлювати, ну в тому числі і в косметологічних салонах, яких які не завжди на жаль. Правильно. Правильно, це виконують, тому що можуть бути навпаки погіршення стану. Тому це дуже багато різних причин і тому в кожному випадку потрібно розібратися. Крім того, якщо ви дозволите, я ще хочу сказати, що це дуже сильно впливає на психологічний стан. Так, вже сам, процес. В сам процес запалення, тому що це те, що бачать всі навкруги, і молода людина, і дівчата, і хлопці вони всі соромляться свого вигляду, так. і е, навіть зараз в світі конгреси проводять з цього приводу, як же акне впливає на психологічний стан людини. Тому що е кількість е запальних елементів, які з'являються на відкритих ділянках шкіри, mm -hmm. які можуть бути ну різної ступені важкості, так воно по тому по різному лікується, але деякі призводять навіть до самоізоляції. Коли дитина, дитина не, не ходить ні в школу, ні в інститут, нікуди, не ні, ні до друзів ні з ким не спілкуються, тобто це фактично депресивні розлади, які також можуть бути дуже дуже різної ступені, тому це проблема, на яку потрібно звертати увагу так. батькам. Батькам в першу чергу, тому От що я хочу так да. тут зупинитися да. у вас. А, я так розумію, що саме ось ці таке психологічне навантаження, вони призводять до того, що підлітки роблять найбільші помилки. Звичайно, це, це правда. Це, тому що вони намагаються спочатку вони соромляться. По-перше, не, не ну, не всі знають, куди потрібно звернутися. Розумієте, може соромляться звернутись, угу. може спочатку спершу можуть радитись своїми друзями. Чи своїми рідними і деякі батьки, бабусі, дідусі. На жаль, говорять, що це все пройде. Так, як... підлітковий вік, підлітковий так, вік, і це все пройде, не але це з часом, Так, це. але в когось пройде дійсно. Про просто якщо притримуватись особистої гігієни, якщо правильно харчуватись, якщо мати гарний настрій, тому що від цього залежить дуже велика Ну, Ефект від лікування залежить від того, як людина сприймає лікаря. Так. І тому він тоді виконує це все. Якщо він не сприймає лікаря, то можна нічого не, не писати і не розказувати, тому що це зайва втрата часу. Ось. Тому не завжди пройде. Деякі мають тяжкі наслідки, розумієте, і так це багато таких випадків. Які помилки От. найчастіше підлітки роблять? Ну, найчастіше це те, що вони травмують і видавлюють, це перше. так, Тому що вони можуть таким чином погіршити. По-перше, інфекція може розповсюджуватись. По-друге, вона може бути заглиблюватись. І від цього вже залежить потім, якщо поверхневі якісь зміни, то тоді вони ну, там, якісь кірочки. Відійшла плямка, і потім вона все ж таки зникає з часом. А якщо це дуже глибокі вузли, які залишають рубці, то це вже назавжди. Угу. Тут же ні Кашпіровський, ніхто не допомагає, розумієте? Але є зараз е, є дуже багато способів лікування, в тому числі і постакне. Це косметологічні, дуже серйозні препарати, але вони є. Я, звичайно, не буду про це говорити, тому так. що це, це не тому, що я не хочу відкривати таємницю, а тому, що це потрібно дивитись людину і розказувати їй все, і дивитися, і куди піти, і куди її відправити. І що це, і щось це можна робити. Тому оце, значить, така перша, що вони травмують, до друге це. Ну, Чим тільки не мажуть. Ви знаєте, змащують, ну, я не знаю, не можна навіть собі уявити, чим тільки не змащують. І ветеринарні, і натуральні, і трави, і спирти, і ну, будь-що. І чистотіли, ну, дуже багато різного всього. І це також призводить інколи до опіків, до поверхневих змін. Тобто сама по собі, сама сам по собі за. Елемент він може і не такий страшний, але коли починають його лікувати невірно, взагалі взагалі все. Якщо лікувати невірно, то ефекта бути, не буде, так. а можуть бути побічні дії якісь. І тоді оце такі, звичай, бувають такі помилки. Ну і що ще у нас? В нашій країні, на жаль, ліки можна придбати в аптеці без рецепта лікаря. На жаль. І тому є ну дикі випадки, коли люди приходять і розказують, що вони п'ють там рік, одне там ліки, які навіть досвідчені лікарі дуже рідко нерідко. Не, не вони думають, чи потрібно це призначити. Чи, чи, тобто, чи не потрібно, рішення. розумієте? Тобто це дуже складні рішення бувають, тому що ми завжди намагаємося, щоб було краще, звичайно, щоб допомогти і щоб не було побічних дій. Тому хочу сказати, що в принципі на сьогоднішній день ця проблема Акне вона вивчена ретельно. Так. ретельно. Якщо лікар хоче знати про цю проблему, Акне, то він... Має можливість дізнатися в деталях, при якій стадії що потрібно призначати, при одній одне, при іншій інше, які всередину, чим обробляти, чим мивати, чим мастити, чим подавляти саловиділення, тому що е, це основна така. Ланка, на яку ми впливаємо, це зменшити, зменшити кількість шкіряного сала, яка виділяється сальними залозами. Тому угу. що е, шкіряне сало є е, е, харчовою цінністю для більшості бактерій, які живуть на шкірі в нормі у всіх. Так. Але якщо багато шкіряного сала, то звичайно це може бути. Е, так сказати, ідно, Тому ці всі наші. Наші всі, наша мета це трошки зменшити кількість керівного сала. І для цього ми маємо величезну кількість і зовнішніх, і ліків всередину загальної, загальної дії. Але ж це. Так, ну, так, пані Людмила, і от я хочу тут у вас запитати: а от коли слід вже підлітку, а, я за якими ознаками слід розуміти, що вже треба звертатися до лікаря? Тому що я так розумію, що саме до такого серйозного захворювання шкіри не завжди справа доходить. Коли за якими ознаками слід розуміти, що це вже саме захворювання? Так, ну от як ми називаємо це комедональна форма акне, коли ми бачимо на шкірі е, закриті або відкриті комедони, тобто то, що в народі говорять чорні цяточки, такі угу. точечки чорні? Які з'являються там, де шкіряне сало виділяється, але там не зовсім воно повністю все виділяється. І тому залишок його, ну, якби вивідний проток, закривається шкіряним салом, mm -hmm. і туди вже потрапляє якісь зовнішні і пили, і все, тому воно може колір бути. Такі не зовсім естетичні, будемо говорити. І оце якраз той, та стадія, коли вже потрібно звернутися до лікаря, тому що в таких стадіях можна порадити препарати зовнішньої дії, зовнішньої дії які будуть розчиняти ці сальні пробочки. Угу. І вони будуть і обробляти для того, щоб воно менше. Тобто зменшилась кількість салашкіряного, зменшилась, очищалась шкіра від всіх комедонів, і таким чином дитина ясно, що підліток вона стає. Більш більш привабливим і починає вірити і впевненим та впевненим, і потім вже прийде і далі, якщо потрібно. Тому що якщо цього не робити, то в принципі, якщо та комедон він не, не лікувати його, то тоді додатково приєднується інфекція різна яких море різних бактерій. Це і це тоді нове, вже з'являються на роботи, шкірі, так. так, і тоді вже з'являються ці запальні елементи, потім вже вони заглиблюються, збільшуються і таке. Інше. От розкажіть так. детально, які етапи саморозвитку цієї хвороби і до яких таких найгірших випадків можуть призвести? Ну, Знаєте, я не хочу так, щоб всі дуже лякати, лякати да, але будь-яка висипка на шкірі, розумієте, на обличчя. По-перше, це потрібно з'ясовувати, чи це акне чи не акне, тому що під виглядом акне можуть бути різні захворювання, в тому числі і серйозні. Наприклад, угу. туберкульоз шкіри, наприклад, тому сіфіліс, наприклад. І Ці випадки є, і тому тут потрібно просто. Запалення саме, воно, ну, всі ті, ті, ті стадії для запалення звичайного, як вони є, то, то це почервоніння, набряк, потім додається інфекція, гнійна, гнійний похирець, потім це може бути заглиблення вузлик, вузол і виразка рубець. Тобто, Різні ці етапи, і на кожному етапі різне лікування, до речі, буває. І тому тут потрібно подивитись. Ну завжди треба дивитись, тому що я думаю, що такі передачі, от як сьогодні, це вони потрібні тільки для того, щоб звернути увагу, щоб якось люди почули, що є. Проблема в когось вона є, але самостійно вирішувати її ні в якому разі не можна. Uh -huh. І е, я б не радила навіть, е, навіть на перших етапах нічого робити не потрібно. Тому що є такі речі, що е, взагалі не можна чіпати. розумієте? Е, є висипка на шкірі. ну от, Наприклад, я сказала туберкульоз шкіри, наприклад, або туберозний склероз, який з'являється. Це генетична хвороба, і вона. Складна дуже, і ну, навіть не всі лікарі, які тобто, хто не бачив, може і не скаже, що це таке, може почати навіть і лікар помилитися. Розумієте, не не, вже не говорячи про косметологів. Я дуже поважаю косметологів, але е, хочу завжди, як ми у мене є можливість поспілкуватися з косметологами, то угу. я трошки їх лякаю. Розумієте, я це роблю спеціально, тому що. Випадки є такі, що вони також можуть помилятися. І тому перше це надо, перший візит це до лікаря, до mm -hmm. лікаря, лікарів. Дуже багато всі контактні, всі фахові, знають проблему і підкажуть. І в Києві, я думаю, що взагалі немає проблеми з зверненням до лікарів, дерматовенерологів. А якраз потрібно і цим підліткам і батькам звернути увагу на те, яка шкіра, чи вона жирна, чи, яка вона, чи є ті комедони, якого вони з характеру. І звернутись до лікаря. Тому можна тоді можна отримати нормальну кваліфіковану консультацію.